Почалось з того, що підігнали кілька автобусів з Беркутом. Ніяких організаторів, ведучих вже тоді на даний момент не було. Залишились тільки люди, які стояли просто на Майдані мирно. Ну, мирний мітинг. Залишились студенти і інші різні люди. Беркут почав... Ну, вони вистроїлись навколо Майдану повністю, обігали. Ну, я не знаю, скільки. Як мінімум було вдвічі більше, ніж нас. А вас скільки було? Ну, залишилось, напевно, чоловік з 500. Весь Майдан підірвався, частина вийшла, ну там невелика кількість людей вийшла на сам Майдан, на сцену, тому що стояла осторонь. Студенти всі стали на стелу, дівчат поставили посередині, хлопці зробили живу стіну. Ну я не знаю, як так ставалось. Беркут просто зайшов на Майдан, зніс пункт обігріву. Людей просто викидали звідти з тих пунктів, били їх, виносили за межі Майдану. Вони з самого початку оточили нас. Ми просто стояли, співали гімн України на той момент. Коли вони почали з живої сітки видьоргувати студентів, бити їх, і також частину з них забрали з собою. А скажіть, коли дівчат рухали? Що? Дівчат рухали? Дівчат також били. Ну, принаймні, певну частину дівчат, які встигли перші пробігти до того, як повністю построїлася Беркут, то з ними було все нормально. Деякі спускались просто не по сходах, куди піднімався Беркут, а по склу спускалися із стели, там, де на монументі Незалежності. А ти кажеш, організатори за 20 хвилин до того? Ти кажеш, що організатори уїхали за 20 хвилин до того? Ні, не організатори, а сцену склали. А хто складав сцену? Комунальники? Ну, звичайні робочі, ті, які розкладали. А хто розкладав? А хто взагалі? Ти не бачив? Я навіть не знаю. Це звичайний. Ну, тобто була інформація, що... Ну, таке враження, що була інформація, що буде напад, і вони встигли скласти сцену і апаратуру. Ну, вони сказали так, що вони готують типу, іншу сцену на виступ недільний для великого мітингу, щоб поставити більше екран і більше звуку. І за 20 хвилин це почалося потім? Так, десь приблизно через 20 хвилин набігла ця шара Беркут, то це все, як я розказував, вони знесли пункт обігріву. Потім вони повільно оточили нас, вистроїлись вперед, ну, колона з щитами з різних точок, з іншої вистроїлась ну, живий тунель із беркутівців. Ага. Всі вони були в бронежилетах, в шлемах. А як ти звідти виходив? Як я виходив, вони нас витіснили, вони відьоргували, били, потім почалась паніка. Ну, а через живий кордон ти йшов, да? Через цей так, кордон? Так, ну, як вам сказати. Я бачив при мені людина із першого ланцюга того, я не знаю, як він видерся від них. Ага. Він виходив з розбитою головою, весь в крові, і проходив туди далі через цей живий ланцюг. Вони почали нас витісняти, почалась паніка. Всі почали, витіснили їх через цей живий ланцюг. Ага. Хтось упав переді мною, я теж упав. На мене кілька людей впало, ну це не важливо, придавили там ноги. Ну, це був жах. Угу. От люди бігли просто, а беркутівці гасили звичайних студентів, доганяли і гасили цими дубинами з усіх сторін своїми. Через цей живий ланцюг пропускали. Ну, це було занадто агресивно, як на мене. Ми були беззбройні, ми не чинили ніякого спротиву, ми просто стояли на своєму. Ага. Ми всі, хто проходив через цей живий тунель із беркутівців, отримував як мінімум по кілька. Тобто зі всіх сторін цей кордон ще вас бив? Цей так, тунель вас бив? Вони стояли по дві сторони сходів, ще якось там більш-менш видовженому положенні. Що? І набити. Ну, почали всі бігти, оце почалася паніка, багато людей падало, інші просто по них пролазили, беркутівці ззаді йшли, ще там витісняли інших і били тих. Там були такі ситуації, коли троє беркутівців били одну людину, яка просто впала. Ти, власне, бачив, як дівчат били? Так. Ага. Не одна дівчина, навіть на швидкій, всі, хто змогли добратися сюди, на швидкій вже з собору забирали дівчат з розбитими головами. Багато все людей з розбитими головами було приблизно? Ну, як мінімум 4 бачив, що голови розбиті, а чисто, які отримали всі, хто проходили через живий ланцюг. Ага, я зрозумів. Потім вони
після того, як ми почали покидати Майдан, ну, добре, що хоч міліція, яка стояла в оточенні, звичайні оці міліціонери, які там постійно стояли, нам не перешкоджали, ми вільно продали через щити. І вам допомагали оці внутрішні війська, які охороняли Ялинка, вони вам допомагали? Ну, вони просто вони не брали участі, вони нам не перешкоджали проходити. Ну, а ти потім тут сховався? Ви, ну, казали, що в Михайлівському соборі люди ховалися? Ні, в Михайлівському соборі ми вже зібрались пізніше. Я ще, мабуть, кілька годин ходив просто по Києву, збирав людей. А потім мені сказали, що в Михайлівському соборі, і ми всі вже сюди підтягнулися. Ну, гнали людей ще далеко. Вони казали, що до метро Хрещатика від Майдану наліво туди, як йти по дорозі, ще бігли за ними беркутівці. Я зрозумів. Дякую.